інверторний генератор Genergy Ferroya на 4-6 кВт, електромеханічний старт, комплектування, силові виходи, клемми, ключ. Вихлоп, акумулятор, блок інверторів. Так, великий бак. Економний режим роботи. Детальна інструкція по першому запуску. Мотор. Так, тепер проглянемо з цього боку. Лічильник мотогодин, система запуску, виход, економ-режим, ось він. Genergy Ferroya 4,6 кВт. Реально виготовляється в Іспанії, 2 роки гарантії, сервісні центри по всій Україні. Ідеальний помічник у приватному будинку.